Понівечений фасад, зруйнований підвал та розбиті вікна. Це не покинута споруда десь у Чорнобилі, а звичайна школа, в якій навчаються діти. Батьки занепокоєні, адже щоденно ходити під стінами, що сиплються, страшно і небезпечно. Наталя – мати двох дітей. Син вчиться в 6 класі 38-ї школи, а доньку Катю тільки збираються вести в дитсадок. Їй 2,5 роки. Коли підросте, теж піде до цього навчального закладу. Адже вибір невеликий. У селищі імені Горького, в якому проживає 3 тисячі людей, є тільки одна школа. Я з першого класу стараюсь як-то підіймати цей питання, ну, наскільки це можливо. Ну, как-то так вот, 6 лет учится сын, 6 лет вот такой фасад. А он сыпется, ребенок может проходить мимо, может отпасть кусок вот этой глины или побелки, или что там. Его надо, естественно, как-то ремонтировать, что-то делать. И, ну, это даже страшно, первый звонок, последний звонок. Некрасиво даже, ну, вот фотографии на фоне школы. У вересні цього року 38-й школі виповниться 80 років. Жителі району кажуть, за увесь цей час капітальну будівлю не ремонтували жодного разу. Іноді білили та підфарбовували фронтальну частину фасаду, але зараз школа від цього не виглядає краще. Капітальний ремонт фасаду 92-го року не проводився точно, тому що я знаю тільки за 92-й рік, коли прийшла сюди працювати. А по решту щороку піднімалося питання, але воно не знайшло матеріального свого, як то кажуть, відгуку. Тому двічі з силами батьків ми намагались косметично фасад на урочисті дати привести до порядку. Це 70-річчя і 75-річчя. Директор 38-ї школи щороку просить міськраду виділити гроші на ремонт фасаду. Але фінансів на навчальний заклад постійно не вистачає. Всередині приміщення ситуація в рази краще. Всі перила підфарбовані, парти без подряпин, підлоги без дірок, у кожному класі вибілені стелі та нові шкільні дошки. Шпалери в цьому класі поклеїли самі батьки і навіть постелили лінолеум. По всій школі є десятки квітів, то слідкують за чистотою і порядком. Батьки своїми силами роблять школу затишною і комфортною. Один з випускників цієї школи навіть облаштував клас інформатики за власні кошти. Є їдальня, де теж панують чистота і порядок. Батьки кажуть, із фасадом впорались би власними силами, та для цього потрібна надто велика сума. В школі вчиться трохи більше 200 учнів. Цього мало, аби накопичити майже 1 мільйон гривень. Батьки зібрали підписи та звернулись до депутата Тернівської райради від «Солідарності». Ірина Сеферова говорить, відділ освіти району неодноразово подавав звернення в міське управління. Але поки що ситуація не меняется. Я написала письмо мэру города, также приложила фотографии школы для того, чтобы было видно, что это реальная школа, это не фотошоп, это не выместил, это не фотографии из Донецка, где-то там с окраин. Мне пришло ответ, что на данный момент управлением образования горсовета разрабатывается план капитального ремонта фасада школы, и потом уже ближе к лету будет известна окончательная сумма. У міськраді планують закінчити розробку проекту до червня, а вже у липні чи серпні виділити кошти. Та тільки в тому разі, якщо міському відділу освіти вдасться заощадити на інших статтях витрат. Адже в річному бюджеті реконструкція фасаду не була запланована. По результатам першого півгодя ми зможемо бачити сьогодні, наскільки бюджет за перше півгодя виконаний. И есть ли средства для того, чтобы дополнительно довыделили средства на выполнение фасада. При наличии проекта, при наличии экспертизы, это уже июнь месяц, да, и возможно выделение средств, я думаю, в августе месяце, возможно, уже начало. В міськраді говорять, такі роботи зазвичай тривають близько 3 місяців. Незважаючи на те, що вже почнеться навчання, дітей виселяти не стануть. Ремонт фасаду не завадить роботі школи. Головне, щоб на нього вистачило коштів. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.